Шановні друзі, Ladies and gentlemen, сьогодні, 25 листопада, світ відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію всіх норм насилля щодо жінок. today on November 25th, the world is commemorating the International Day of Elimination of all types of violence. В рамках цієї події сьогодні у сесійній залі Верховної Ради народними депутатами України та запрошеними акторами і громадськими діячами презентується п'єса «Сім». Today at the plenary hall of the Supreme Council of Ukraine, the documentary play 7 will be presented by both the members of the parliament and the invited guests. Про це і не тільки вам розкажуть протягом брифінгу народний депутат України Ірина Луценко, And short information about this event and its particulars will be told to you by the member of the parliament, Ms. Ірина Луценко. Надзвичайний та повноважний посол Королівства Швеція в Україні Андреас фон Бекерат, Ambassador Extraordinary Plenipotentiary of Sweden to Ukraine, Mr. Андреас von Бекерат. Голова Офісу Ради Європи в Україні Владіміра Рістовскі, The head of the Council of Europe office in Ukraine, Mr. Владіміра Рістовскі. представник Міжнародного благодійного фонду Український, жіночий фонд Олесі Бондар, A representative of the International Foundation Ukrainian Women's Fund, Mrs. Олесі Бондар. та режисер п'єси «Сім» Наталія Тімошкіна. And Mrs. Наталії Тімошкіної, who is the director of 7. Будь ласка, зараз ми запрошуємо до слова пана посла Андреаса Бекерата. Будь ласка, починаємо. Now I would like to pass the floor to the Ambassador Extraordinary Plenipotentiary of Sweden to Ukraine, Mr. Андреас von Бекерат. Дякую. Шановні пані та панове, добрий ранок. Today is a very big day for me personally, but also for the cause of strengthening women's rights in Ukraine. Dear ladies and gentlemen, today is a great day. Сьогодні насправді є дуже великий день через те, що ми відсвятковуємо цю відзначну подію, яка зміцнює права жінок. I'm so delighted that we today have the possibility to present the reading of the play 7 in the Верховна Рада. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні читання цієї п'єси відбувається саме у приміщенні Верховної Ради. And I would like to start by thanking the Speaker of Верховна Рада, Mr. Groisman, for allowing us to present the play in the plenary hall. І тому, перш за все, хотів би подякувати спікеру Верховної Ради за те, що він надав цю можливість нам сьогодні провести ці читання у Верховній Раді. I think this illustrates his very strong commitment when it comes to strengthening human rights and strengthening, in particular, women's rights. Це є наглядним доказом того, що він підтримує і насправді захищає права жінок. I would also like to thank Equal Opportunities Caucus and in particular Ірина Луценко and Maria Ionova for their tireless efforts to strengthen women's rights and for promoting gender equality. Також би хотів би подякувати фракції рівних можливостей, зокрема пані Ірину Луценко та пані Марію Іонову, за їх безцінну та невтомиму роботу з просування прав жінок та гендерної рівності. And of course the Council of Europe and Ambassador Ristowski and his team, Anna Urotsia, and their strong efforts to support Ukraine when it comes to the ratification of the Istanbul Convention. І, звичайно, представництво Ради Європи в Україні, зокрема пана посла Владіміра Рістовського та його колегу пані Анну Урутію, які займаються впровадженням проєкту, який націлений на ратифікацію Істамбульської конвенції в Україні. And also our partner, Ukrainian Women's Fund, Олесі Бондар and her team, and of course also the director of today's play, Наталія Тімошкіної. І, звичайно, хотів би подякувати Українському жіночому фонду пані Олесі Бондар та режисеру сьогоднішньої п'єси пані Наталії Тимошкіної за їх внесок. Last but not least, I would like to thank all of the readers for today's play that are lending their voices to strengthen human rights and women's rights. І останнє, але найменш головне, хотів би подякувати усім читцям, які сьогодні віддадуть свої голоси, аби прочитати ці історії справжніх жінок. Now let me say a few words about 7. 7 is a documentary play based on real-life stories of 7 women from 7 different countries in the world. Зараз дозвольте декілька слів сказати про саму цю п'єсу, документальну п'єсу «Сім». Ця п'єса основана на реальних історіях жінок, які працювали у всьому світі. It's based on interviews with these 7 women that come from
Guatemala, Northern Ireland, Russia, Nigeria, Afghanistan, Pakistan and Cambodia. Інтерв'ю з цими жінками стало основою цієї п'єси. Ці жінки, вони з Гватемали, Північної Ірландії, Росії, Нігерії, Афганістану, Пакистану та Камбоджі. All of these women have overcome incredible odds in their struggle for human rights. Усі цим жінкам довелося пережити дуже складні обставини у своїй боротьбі за права людини. And they tell their story with humor, seriousness, where they mix both the greatest events in their lives and the saddest events in their lives. І вони розповідають про своє життя, про свою роботу з гумором, серйозно, з пристрастю, але відчуваючи ці важливі наслідки, з якими вони стикалися під час своєї роботи. This is not the first time that the play Seven is presented in Ukraine. The premiere was already in March this year. Прем'єра п'єси «Сім» відбулася у березні цього року, і вже це буде не перший раз. We had 7 distinguished Ukrainians reading the play, including Slava Vakarchuk, Ada Rogotseva, Sergei Zhadan, Oksana Sabushka, Mustafa Nayem, Oksana Syrid and Tamila Tasheva. Видатні українці були першими читцями цієї п'єси у березні. Зокрема, Слава Вакарчук, Ада Роговцева, Сергій Жадан, Оксана Забушко, Мустафа Наєм, Оксана Сираїд та пані Таміла Ташева. And I'm happy that 2 of these original cast members will also be presenting the play here today. Надзвичайно приємно, що 2 з цих читців і сьогодні будуть брати участь у читанні. Seven has also been performed in Zhytomyr and will soon be performed in Lviv. Крім того, ця п'єса вона вже була поставлена у Житомирі і дуже швидко, найближчим часом вона відбудеться також і у Львові. An important aim of today's reading is, of course, to mark this important day today, the day that marks the elimination of all violence against women. Але ж головна мета, чому відбуваються ці читання сьогодні, це те, що сьогодні ми відсвятковуємо Міжнародний день ООН з викорінення усіх видів насильства проти жінок. When it comes to strengthening women's rights and safeguard their protection, the Parliament has, of course, a key role. Звичайно, парламент відіграє дуже важливу роль, коли йдеться про забезпечення захисту прав жінок. So I can't think of a better venue to have this reading than the Верховна Рада. Тому навіть не можу уявити собі кращого місця, де читання могли б відбутися сьогодні. I would like to stress that violence against women and domestic violence is a global problem. Хотів би наголосити, що питання домашнього насильства, насильства проти жінок – це є питання глобального масштабу. According to the UN, 35% of all women around the world say that they have been victims of physical or sexual violence. Згідно з дослідженнями Організації Об'єднаних Націй, 35% жінок стверджують, що вони зазнали сексуального або фізичного насильства. Ladies and gentlemen, that is 1 out of every 3 women. Пані та панове, це кожна третя жінка. Even though the extent of the problem varies in different countries, we have to realize that this is a problem in every single country around the world. Попри те, що масштаби цієї проблеми можуть бути різними залежно від країни, але ця проблема, з якою стикається цілий світ. I'm proud to represent a country which has come a long way when it comes to gender equality, but this is also a big problem in Sweden. Надзвичайно пишаюся тим, що я представляю Україну, з якою ми вважаємо, що ми дуже успішно боремося, але мушу зізнатися, що проблема і досі існує у Швеції. A study presented recently showed that since year 2000, 237 women have been killed by their partners in Sweden. Згідно дослідженням з 2000 року у Швеції 237 жінок загинули в результаті конфліктів з інтимними партнерами. Ukraine is sadly not an exception to these problems. На жаль, проблема існує і в Україні. Україна не є винятком. According to the UN, 22% of all women in Ukraine have been victims of sexual or physical violence. Згідно з дослідженнями Організації Об'єднаних Націй, близько 22% жінок в Україні зазнали домашнього або фізичного насильства. We all know that women and children belong to the most vulnerable in all conflicts. Ми знаємо, що найбільш вразливими групами під час конфліктів є жінки та діти. Experience show that when heavily traumatized soldiers return home, domestic violence rises. І вже, як показав досвід, коли солдати повертаються додому, солдати, які є психічно травмованими, кількість домашнього насильства вона зростає. There is no official statistics on this in Ukraine, which is a problem in itself. But according to the women's rights organization La Strada, during the first 3 months this year,
the number of phone calls to their hotlines for women that have been victims of physical violence increased by 30%. На жаль, в Україні не існує статистики щодо кількості таких випадків, і це є проблемою. Але згідно з дослідженнями, які ми отримали від Міжнародної жіночої організації «Ля Страда», кількість дзвінків, які вони отримують на свою гарячу лінію, за перші 3 місяці 2015 року збільшилася втричі. I would go so far as to say that fighting domestic violence and strengthening women's rights in Ukraine is a matter of national security. І я не побоюся зробити таке припущення, що питання боротьби з домашнім насильством – це є питання національної безпеки. Because as Irina often says, national security starts at home. Тому що, як каже пані Ірина Луценко дуже часто, що питання національної безпеки, воно починається з сім'ї, з кожної родини. These painful consequences of the Russian aggression makes it all the more important that we accelerate the ratification of the Istanbul Convention in Ukraine. Болючі наслідки російської агресії призводять нас до того, що ми маємо дуже швидко, найближчим часом ратифікувати Стамбульську конвенцію. Ambassador Ristowsky will say a few words about the Istanbul Convention, but I'm convinced that this is an important, very important step when it comes to strengthening women's rights. Пан Рістовський розповість більше про цю конвенцію, але я вважаю, що вона є дуже корисним інструментом, коли йдеться про захист прав жінок. And I hope that the reading here today will accelerate that process of ratifying the Istanbul Convention. І я сподіваюся, що сьогоднішні читання, вони прискорять процес ратифікації цієї конвенції. Finally, it's important to remember that women are not only victims. А також хотів би зазначити, що жінки не тільки жертви. Throughout the world, there are a number of courageous women that stand up for their right to education, their right to their own bodies, their right to be part of forming the future of their societies. У всьому світі є жінки, які відстоюють право на освіту, які відстоюють право жінок на те, щоб вона розпоряджалася своїм тілом, які відстоюють права жінок на те, щоб вони могли формувати та розвивати майбутнє своїх країн та суспільств. And today's reading is also a tribute to those women. І ці читання сьогодні – це є данина пошани цим жінкам. When it comes to women's participation in forming the future of their societies, I think it's worth noting that in the Ukrainian parliament, only 12% of the deputies are women. Коли йдеться про ролі жінок та залучення жінок до формування майбутнього своєї країни, я вважаю, що слід зазначити, що в Україні, на жаль, відсоток представництва жінок у Верховній Раді є дуже низьким, тільки 12%. I don't think that is really worthy of a country which aspires to be a modern, young democracy in Europe today. І я вважаю, що це має змінитися. Це негідно країни, яка намагається справжньо бути модернізованою та європейською. Thank you so much for listening, and thank you so much for coming. And once again, thank you to all of our partners that have made this event possible here today. Дуже вам дякую за вашу увагу, дуже вам дякую за те, що прийшли сьогодні. І ще раз дякую нашим колегам та партнерам, які зробили ці читання сьогодні можливими. Дуже дякую. Прошу, Володимир Рістовський. First of all, thank you very much for your interest in marking the International Day for Elimination of all forms of violence against women. Перш за все, дуже вам дякую за вашу зацікавленість у святкуванні цього Міжнародного дня щодо викорінення насильства щодо жінок у всіх його проявах. As already mentioned by Ambassador von Bекерата, domestic violence against women is a rising phenomenon. Як вже зазначив пан посол Бекерат, це питання, воно з'являється все більше на порядку денному. Statistics shows that 50% of women in Europe face violence at home every day. Згідно статистичних даних, близько 15% жінок у Європі зазнають домашнього насильства кожного дня. In addition, acts of violence against women are part of social mechanism which allows or tolerates discrimination against women. І також це прояви домашнього насильства, вони є виявами дискримінації, яка виникає проти жінок. And due to the insufficient efforts of the duty bearers to prevent it, domestic violence is probably one of the most serious human rights violations of our time.
І мені здається, що на сьогоднішній день одним з серйозних порушень прав людини є те, що не існують достатніх механізмів, які б дозволяли боротися з цим явищем. Having in mind the gravity of the problem, since the 1990s, the Council of Europe has actively promoted the protection of women from gender-based violence. Починаючи з 90-х років, Рада Європи дуже активно працює у напрямку просування прав гендерної рівності та прав жінок. Namely, by adopting the recommendation of the Committee of Ministers number 5 of 2002 for protection of women against violence, and by conducting Europe-wide campaign for combating violence against women and domestic violence from 2006 to 2008. І це відбувається завдяки прийняття рекомендації у 2002 році, рекомендації номер 5 щодо захисту жінок проти насильства та проведенням кампанії з боротьби щодо насильства проти жінок, яка включає в себе період 2006 по 2008 рік. In April 2011, the Committee of Ministers of the Council of Europe adopted the Convention for Preventing and Combating Violence Against Women and Domestic Violence, also known as the Istanbul Convention. У квітні 2011 року Рада Європи прийняла так звану Стамбульську конвенцію. Ця Стамбульська конвенція – це конвенція щодо попередження домашнього насильства та насильства проти жінок та боротьби з цими явищами. It is the most far-reaching international instrument to tackle this serious human rights violation. Це є найбільш комплексною конвенцією, яка порушує питання боротьби з домашнім насильством та порушення прав людини. Preventing violence, protecting its victims, and prosecuting the perpetrators of violence are the cornerstones of the convention. Основними елементами цієї конвенції є питання попередження насильства, захист жертв та порушення кримінальних справ проти людей, які вчиняють ці дії. It aims at zero tolerance for violence against women, and it is a major step in making Europe and beyond a safer place. Ця конвенція допускає нульову толерантність або нульове прийняття насильства щодо жінок, і вона є основним кроком у Європі, коли йдеться про створення Європи як безпечного місця для усіх. What is more, the convention explicitly indicates that it shall apply equally in times of peace and in situations of armed conflict. Але найголовним є те, що ця конвенція може бути впроваджена як в часі миру, так і під час збройних конфліктів. The spirit of the convention is becoming more and more part of the reality of the citizens of Europe. І дух цієї конвенції, він, на жаль, стає все найбільш кожноденним питанням в Європі для кожного громадянина. It is already shaping legislation, policies and practices in a number of the Council of Europe member states. За допомогою цієї конвенції створюються та розробляються дуже багато законів, положень у всіх країнах-членах Європейського Союзу. Therefore, today, on the occasion of the International Day for elimination of all forms of violence against women, I call on Ukraine to ratify the Istanbul Convention as soon as possible. І тому сьогодні, коли ми визначаємо Міжнародний день щодо викорінення насильства проти жінок, я закликаю Україну ратифікувати якомога скоріше Істамбульську конвенцію. Thank you for your Дякую. attention. Ірина Луценко, будь ласка. Добрий день, шановні журналісти. Good day, dear journalists. Мені дуже приємно разом з 5 іншими народними депутатами приймати участь у виставі «Сім». I'm extremely pleased that I am one of 5 members of the parliament who will be reading the 7th play today. Своєю участю в цій виставі, де представлена доля 7 сильних жінок планети, The participation in this documentary play, which describes the life of 7 women across the world, ми хочемо привернути увагу до цієї проблеми, яка існує нагально сьогодні в Україні. we would like to draw attention to this pressing issue that exists in Ukraine today. Насильство над жінками актуально так само в Україні, як і у всьому світі, а особливо в сім'ї. Violence against women is very present and relevant in Ukraine, just like it is in any country of the world. And I'm talking about the domestic violence that happens in the families. Офіційна статистика каже, що щороку до
органів внутрішніх справ звертаються жінки, які постраждали від домашнього насильства, близько 100 тисяч випадків. Але експерти, які займаються цими питаннями, кажуть, що ця статистика зменшена в 4 рази. However, the official statistics that we have is 4 times lower according to the experts that are really engaged in the matter. Вдумайтеся, жорстоке поводження з жінкою, особливо в сім'ї, забирає набагато більше життів, ніж це могло бути при дорожньо-транспортних пригодах, навіть у військових діях, при малярії, і перетворює жінку в інваліда. Just think about it. The domestic violence claims more lives of women than, let's say, the lives that could be claimed by the traffic accidents, different diseases like malaria, and the cases that cause the disabilities among women. З цією акцією читання вистави «Сім» ми хочемо привернути увагу до цієї проблеми. Привернути увагу для того, щоб побороти наші стереотипи, які існують в нашому ще, на жаль, патріархальному суспільстві. Б'є, значить, любить. Ми повинні сказати цьому поганому явищу «ні» і таким чином залучити вас, шановні засоби масової інформації, депутатів, громадськість, державні органи, для того, щоб ця проблема за допомогою ратифікації саме Стамбульської конвенції, яка буде ратифікована в нас в другому кварталі 2016 року, була поборена майже повністю. Жінки, а особливо українські жінки, які прийняли активну участь на Майдані, які приймають активну участь в зоні антитерористичної операції, заслуговують на більшу повагу. Тому ця проблема буде розв'язана в Україні також. Дякую. Добрий день, шановні журналісти. Я представляю Український жіночий фонд і також хотіла би сказати, чому саме Севен, чому саме в Україні і чому саме в Верховній Раді України. Тому що, як вже сказали попередні виступаючі, ця проблема існує не тільки в усьому світі, а також і в Україні. І ми за допомогою депутатів можемо впливати. За допомогою змін в законодавство ми можемо впливати на ці проблеми і покращувати життя для жінок. Ми знаємо, що Конституцією України і чоловіки, і жінки є рівними і вільними в своїх правах і гідності. Але дуже значна частина жінок в Україні потерпають від дискримінації. Жінки стикаються з цими проявами в усіх сферах свого життя. Якщо ви жінка, ви ризикуєте бути біднішою, тому що розрив в оплаті праці між чоловіками і жінками сягає 30%. Якщо ви жінка, ви не можете впливати на прийняття рішень на національному рівні, тому що жінок всього 12% в Верховній Раді. Якщо ви жінка, ви ризикуєте потерпати від домашнього насильства, від дискримінації. Як сказав уже пан посол, третина жінок страждають від насильства. І ми в Українському жіночому фонді дуже добре знаємо про ці проблеми і працюємо над ними вже понад 15 років. І підтримуємо організації, які допомагають жінкам в різних куточках України. І ми впевнені, що цією п'єсою ми зможемо разом з депутатами, з їх допомогою, привернути увагу до того, що потрібно поважати права і свободи кожної і кожного. І що дуже важливо залучати жінок і активно до участі в усіх сферах життя країни, до розвитку країни. І я би хотіла закінчити свою промову, процитувавши Оксану Забушко, яка була учасницею п'єси у вересні, і вона сказала: «Не існує свободи тільки для себе. Якщо ти хочеш жити вільно, ти мусиш змінювати світ щоденно і розширювати цей простір свободи для всіх». Тому давайте, будь ласка, думати про це і разом змінювати світ на краще. Дякую дуже. Доброго дня. Я буду говорити коротко. Ну, по-перше, як жінку, мене тішить те, що всесвітня спільнота, вона намагається вирішувати права жінок. І Україна зробила свій перший крок до вирішення цієї проблеми. По-друге, як громадянка України, безумовно, мене тішить те, що представники багатьох і політичних сил погодились брати участь у цьому проєкті. Я сподіваюся, що сьогодні нас почують. Ну і по-третє, як режисер, з акторами я працювала, а от знаєте, в Верховній Раді з депутатами це такий мій перший досвід. Сподіваюся, що у нас все вийде добре.
Дякую.